Аварійно-ямковий ремонт на дорогах можна проводити у холодну пору року. Такий ремонт називають тимчасовим. Латають дорогу не гарячим асфальтом, а органомінеральною сумішшю. Головне завдання – убезпечити водіїв від аварій. Докладніше про це дивіться далі. Це відео виклав у Фейсбук житель Слов'янська Станіслав Удовін. На ньому працівники служби доріг укладають асфальт на відрізку дороги Слов'янськ-Пришиб від Рибхозу до мікрорайону Лісний. Покриття кладуть на мокру дорогу, поряд калюжі. И увидел, что просто-напросто асфальт или не асфальт, что-то это какую-то массу греют и насыпают прямо в лужу. Остановился, задумался, подумал, что у меня галлюцинации, повернулся, нет. Решил просто задать вопрос, что они делают 13 февраля посреди зимы, среди луж и снега на дороге. Вот так вот у нас делают дороги, ребят, посреди февраля. Это называется аварийный ямочный ремонт. Аварийный ямочный ремонт. Ця дорога місцевого значення на балансі облдержадміністрації. Дорожні роботи виконували працівники філії номер 8 Донецького облавтодору, який є генеральним підрядником служби автомобільних доріг області. Вони ремонтують і дороги державного значення. Про це розповіла прес-секретарка служби автомобільних доріг у Донецькій області Марія Брідченко. Ліквідація вибоїн у холодний період року виконується для забезпечення безаварійного проїзду. Ремонт за несприятливих погодних умов, низькі температури, коливання показників, надмірне перезволоження покриття тощо є тимчасовим. Завдання дорожників – це забезпечити безпеку руху. Із настанням сприятливих погодних умов після весняної відлиги, після проведення весняного комісійного огляду буде визначена загальна площа ураження асфальтобетонного покриття і розпочнеться традиційний ремонт, поточний дрібний ремонт із застосуванням гарячих асфальтобетонних сумішей. Це сайт служби автомобільних доріг у Донецькій області. Тут можна ознайомитися з технологією та вимогами проведення аварійно-ямкового ремонту. За словами Марії Брідченко, торік на Донеччині капітально відремонтували понад 100 кілометрів дорожнього покриття. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на ЮА Донбас.